валіза, вокзал Херсон. Активісти в Кропивницькому просять команду екс-голови облдержадміністрації Андрія Балоня повернутися додому. Під стінами головної адмінбудівлі Кіровоградщини влаштували флешмоб. Там встановили вказівник, підготували сертифікати на квитки в один кінець до Херсона, а також принесли валізу з дріб'язком і капустою. Команду екс-очільника регіону звинуватили в корупції. Банді? Ні, банді геть, тому що ті виродки мають піти. І ота капуста, яка лежить, оце символічна капуста, яку вони хотіли рубати. Ми проти того, що до нас в область приїхали люди, які не приносять користь нашій області, а працюють виключно і працювали на першу особу області і працюють на власні кармани. Сертифікати на квитки в один кінець до Херсона активісти мали намір вручити заступникам голови облдержадміністрації Тетяні Волинець, Ігорю Кузьміну й Максиму Калініну. Проте далі КПП охорона не пропустила. Що вона каже? Ігор Валерійович рекомендує вам надіслати свої заяви та звернення до відділу звернення громадян. У холі облдержадміністрації з'явився керівник апарату ОДА Дмитро Горшков. Його призначили на посаду в травні, проте говорити з учасниками акції посадовець відмовився. Просто вийшов, тому що мало говорити. Мені необхідно вийти. Активісти сподіваються, команда Андрія Балоня на Кіровоградщині не затримається, а поки готуються до приїзду президента Володимира Зеленського. Акцію «Валіза вокзал Херсон» планують повторити для нього. На першу особу держави в області чекають ще цього місяця. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Перелік його травм лікар зачитував хвилину. 17-річний Станіслав Савченко зі Знам'янського району стрибнув у річку і зламав шийні хребці. Третій день за життя хлопця борються медики дитячої обласної лікарні. На сьогоднішній день стан дитини залишається важким, загрозливим для життя за рахунок отриманих травм, за рахунок наростання набріку мозку, вчасне оперативне лікування, вчасна реабілітація дають дуже маленький шанс на цілковите одужання, але поки що можемо лише покращити його стан. За цей час Станіславу вже зробили одну операцію. Скільки ще втручань буде в майбутньому, невідомо. Внаслідок удару юнак пошкодив шийний відділ хребта. Як наслідок – набряк спинного та головного мозку. Цілодобово біля сина чергує мама Антоніна. Поміняли по телефону і сказали, що важить уже в скорій. Його одразу сюди привезли? Його привезли в Долинський, Долинський район, у центральну больницю, а потім перевезли сюди, в Кіровоград. Зараз операція зараз іде. Що лікарі вам кажуть? Мені мало. Стас – один із чотирьох дітей. Родина живе у скруті, тож зараз Савченкам дуже потрібна допомога небайдужих. Номер картки мами ви бачите на екрані. Валентина Шиповал, Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Курс долара росте в Кропивницькому, в обмінниках і банках вартість однакова. За останні два дні долар здорожчав приблизно на 20 копійок. Сьогодні його здати можна за ціною 26 гривень 80 копійок, придбати за 27,35. Містяни частіше валюту збувають, аніж купують, стрибок курсу пов'язують із відставкою голови Нацбанку Якова Смолія. Заяву про звільнення той подав 1 липня. У ній зазначив про систематичний політичний тиск. А продажа, ну, 27,10 була. Ну, в принципі, на 20 копійок, ну, це небольша существенна різниця. Ну, здорожчав, трохи є, звісно. З чим пов'язуєте таке? Не знаю, можливо, зняття голови Національного банку України. Ну, вчора ж голова Нацбанку подав відставку, так? І от зараз в оцій нерозберіхі хочуть трошки, навіть, заробити гроші, як обично. Чекатиме суду на волі екс-голова облдержадміністрації Андрій Балонь. За нього таки внесли заставу в 10 мільйонів гривень. Кошти на рахунок Вищого антикорупційного суду надійшли сьогодні вранці. Андрія Балоня підозрюють в отриманні хабара в особливо великому розмірі. Днем раніше заставу у понад 5 мільйонів гривень внесли за його посібника, керівника патронатної служби облдержадміністрації Сергія Шевченка. Тиждень тому обох затримали за хабар у 250 тисяч гривень. СБУ і НАБУ одночасно провели обшуки в облдержадміністрації та будинках обох посадовців. Екс-голови ОДА виявили майже 14 мільйонів гривень. За екс-голову Кіровоградської ОДА внесено заставу у сумі 10 мільйонів 135 тисяч гривень.
Обґрунтувати своє існування має Старовисоцький дитячий протитуберкульозний санаторій в Олександрівському районі. Про це заявили під час зустрічі працівникам закладу посадовці облдержадміністрації, керівник департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко і заступниця голови ОДА Тетяна Волинець. Людей також попередили, майбутнє санаторію залежить від прописаної стратегії і сформованого фінансового плану. Інакше грошей на діяльність закладу не дадуть. От ми вас питаємо, покажіть, будь ласка, скільки документально зафіксовано вам потрібно грошей на цей місяць. Да, Юля, зараз. Цей документ має бути погоджений вашим власником. Гендиректор Надія Левченко уже півроку бореться за збереження санаторію. Колектив оббиває пороги можновладців. Збиралися і в цей четвер влаштувати акцію під стінами облдержадміністрації. Втім, їх переконали не їхати в Кропивницький. Попри скорочення персоналу, грошей на утримання протитуберкульозного санаторію залишилось до кінця місяця. 110 працівників раніше вимушено пішли у неоплачувані відпустки. Гендиректор переконана, заклад реорганізувати не можна, адже він найкраще підходить для оздоровлення дітей, що хворіють на сухоти чи є у групі ризику. Наша база дозволяє проводити медичну, педагогічну, соціальну, трудову реабілітацію для діток з групи ризику захворювання на туберкульоз. Враховуючи, що такий контингент є в Кіровоградській області, враховуючи те, що є у діток супутні захворювання, в нас унікальна кліматична зона і саме в умовах місцевого клімату найкраще проходить оздоровлення діток дошкільного і шкільного віку. Тим часом обласні посадовці знову доручать комісії вивчити питання подальшої роботи Старовисоцького дитячого протитуберкульозного санаторію. Працівникам пообіцяли долучити до роботи економістів і фінансистів, щоб допомогти належним чином сформулювати те саме обґрунтування, якого так вимагають. По-перше, треба допомогти все-таки з стратегічним планом бачення взагалі подальшого існування чи то санаторію, чи то яка то буде форма в подальшому існуванні. Треба думати, що робити з педагогічним складом людей, які тут працюють, і яке їх буде саме фінансування в рамках санаторного комплексу. Кілька місяців тому за вказівкою посадовців зі Старовисоцького дитячого протитуберкульозного санаторію виписали всіх пацієнтів. Попри те, що деяким вихованцям довелося повертатися у родини, де ризик захворіти на сухоти все ще був. Неминучість реорганізації санаторію, як це пропонують в облдержадміністрації, на дошкільний заклад його керівництво розуміє. Втім, пояснює, приміщення необхідно буде перепланувати, а заразом придбати нові меблі й інші необхідні речі, а також розширити штат педагогів. Відтак знову постане питання про фінансові видатки. Валентина Шиповал, Марія Тарасенко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Жнива стартували на Кіровоградщині. Першими до збору ранніх зернових приступив Обринецький район. Далі долучилися інші. Так косять пшеницю на полях холдингу «Агровіста» в Олександрійському районі. 30 тисяч гектарів землі ранніх зернових нам потрібно буде прибрати протягом найближчих 21 дня. Цьогоріч холдинг оновив 20% своєї техніки. Серед придбаного – 7 комбайнів і 4 трактори компанії «Клас». Якщо брати сімейство «Лексіонов», це найбільше, можна сказати, топ комбайнов. Ці комбайни укомплектовані такими системами, як 3D. Ця система допомагає рівномірно розподіляти масу по стрісній доске. Тобто у вас, грубо говоря, якщо комбайн йде на уклонах, у вас рівномірно маса розподіляється, не збирається в определеному моменті, тобто у вас нічого не видувається. Телематик стоїть в базі, це система, яка дозволяє вам, ну, якщо ви загрузите на мобільний телефон, дивитися, де комбайн знаходиться, які обороти. Нову техніку «Агровіста» придбала в офіційного дилера компанії «Клас» в Україні в агрофірми «Добробут». На це витратили більше 2 мільйонів євро. Дилери кажуть, нові машини мають окупитися за років 6. Цей період достатньо для товаропроизводителей або там, сільхозпроизводителей, для того, щоб інвестувати гроші, отримати назад. І остаточна стоїмость даних машин достатньо висока. Усього «Агровіста» обробляє 80 тисяч гектарів землі у кількох областях. Основна культура – зернові. Також вирощує і переробляє цукровий буряк. Має молочно-товарний комплекс «Петриківське молоко». Саме «Клас», він собі втілює тих виробників, які дозволяють забезпечити, окрім посівної техніки, практично всі необхідні по збиранню – і кормової продукції, і зернових.
Нині агрохолдинг повністю забезпечений власними потужностями для проведення жнив. Прогнозів на врожай сільгоспвиробники не дають. Пояснюють, погодні умови цьогоріч були доволі складними для аграрного сектору. Наталка Маринець, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Морякам, що несуть службу на десантному кораблі Юрію Лефіренко, кропивницькі підприємці передали подарунки до Дня військово-морських сил. Відзначають свято 7 липня. Нині середній десантний корабель базується в Миколаївській акваторії. А кілька днів тому він став у док тамтешнього суднобудівного заводу для виконання ремонтних робіт. Командир звернувся особисто відповідним листом, що їм потрібні канцелярські товари. Зрозуміло, що вони отримують в тому числі і канцелярські товари, продукти харчування і одяг, який ви бачите на сьогодні, це бейсболки і футболки. Двох абітурієнтів вигнали з зовнішнього незалежного оцінювання з фізики через те, що мали при собі заборонені предмети – мобільний телефон і паперові шпаргалки. Із цієї дисципліни випускники шкіл складали іспит 2 липня. Прийшло на тестування 398 осіб. Для проведення ЗНО з фізики на Кіровоградщині задіяли 49 аудиторій і 120 педагогічних працівників. Раніше абітурієнти склали тестування з української мови, літератури та математики. У понеділок 6 липня відбудеться ЗНО з французької, німецької та іспанської мов. І Одеський центр, і управління освіти, і на пунктах тестування постійно наголошується про те, що не можна використовувати під час тестування мобільні телефони. Їх необхідно залишити на пункті тестування у спеціально відведеному місці. Але час від часу при перевірках з металошукачами наші представники правоохоронних органів знаходять тих, хто ризикнув, хто залишив телефон і відповідно порушив правила проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Знання мають бути з собою в голові і не в якому іншому випадку, не в телефоні чи написані на якихось шпаргалках. Кінотеатр «Просто небо» створять у Березівці Приютівської громади Олександрійського району. Жителі села подали свою ідею на конкурс громадських ініціатив і перемогли. Із місцевого бюджету на реалізацію проєкту виділили 50 тисяч гривень. Втілити його планують до кінця літа, поки громада визначається з локацією. Чіткого місця не визначено, буде визначено разом із активними жителями села Березівка, які подали цей проєкт. Там є декілька майданчиків, я впевнений, що вони самі оберуть собі найкраще місце, де він може розташовуватися. Ми розуміємо, що це переносний кінотеатр, це не те, що ми його там будемо будувати новий, так? Це, скоріш за все, буде там якийсь екран, якийсь проєктор. За даними синоптиків, у суботу, 4 липня, очікується малохмарна погода без істотних опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 31 до 36 градусів тепла, вночі 16-21 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 33 до 35 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.